А у медиків на фронті свої виклики, але надавати першу медичну допомогу на лінії зіткнення мають вміти усі, не тільки медики. Для цього у підрозділах тероборони постійно проводять навчання із тактичної медицини. Навички опановують у північній операційній зоні. Чому навчали бійців у нашому сюжеті? Далі. За легендою навчання, бійця поранили на полі бою, врятувати його поспішають побратими, відпрацьовують протокол марч. В червоній зоні ми працюємо лише три дії, пам'ятаємо. Допомога, самодопомога, переміщення. Накладання турнікета собі, якщо сам не можеш накласти, побратими накладають. І евакуація або переміщення. Під умовним вогнем противника воїну накладають турнікет на поранену руку з масивною кровотечею. Решту медичної допомоги надаватимуть, коли дістануться більш безпечного місця. Ми з вами перемістилися в умовно-зону. Інструктори з такмедом моделюють ситуації, наближені до реальних бойових дій. Не за 300. Поняли? Навіщо? Тому що це дуже боляче. Я в шоці, я в состоянні шоку, я не знаю, хто я. З пораненим постійно треба говорити, пояснюють інструктори. Обов'язково обстежити потерпілого на наявність інших травм, якщо виявили, обробити їх засобами з аптечок. Наприклад, ізраїльський бандаж. У нас є подушечка, у нас є тиснючий елемент, і цією частиною, отут, ми будемо накладати на поранення. Не тиснючим елементом, а ось цією частиною. Готова перехопити? Да. Давай, раз, два, три. Кожен протокол дії відпрацьовується на практиці, адже на полі бою, наголошують інструктори, кожна секунда може коштувати життя. Перевіряємо на всі інші дрібні поранення, перевіряємо це і записуємо час турнікета. Навчання із тактичної медицини пройшли бійці тероборони, які нині бережуть кордон у північній операційній зоні. І хоча бригада бойова, адже військовослужбовці понад рік стримували ворога на Луганському напрямку, та знань забагато не буває, переконані командири. Кожен на своїй ланці і на своїй посаді, він ясно, що має знати трошки більше і вміти трошки більше. Бо невідомо, як повернеться ситуація наступної хвилини. Може командир вийти з ладу, і тут військовослужбовцю треба ставати на його місце і виконувати його функції просто-напросто. Тут все дуже просто і банально. Чим більше ти знаєш, більше ти вмієш, тим ліпше ти професіонал на полі бою. Тож поки на білоруському рубежі затища, тренуються. Ворогові сюди потикатися не радять. Поки ми тут стоїмо, в них шансів нема жодних. Вони приречені просто. Якщо вони сюди підуть, то населення Російської Федерації зменшиться просто суттєво. З вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.